Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра! Тема очень ответственная и серьезная. Будем говорить о плодожорках. Плодожорки восточная, яблоная, сливовая, они грушовые. Они очень опасны для садовых растений. Это самый распространенный вредитель сада. Во время развития гусеница повреждает не одно, а несколько плодов, уничтожая эти плоды. И, кстати, повреждение плодов – это те самые открытые и крутые ворота для плодовой гнили, манилиоза. Мы стараемся с этим работать весной, обрабатываем препаратами, а затем забываем об этом. Поэтому очень важно сейчас сосредоточиться на садовых растениях. Сейчас наблюдается как раз лёт второго поколения бабочек-плодожорки. Причем многие плоды уже начинают созревать, и вы уже их используете. И в это время химические препараты нельзя использовать. Поэтому у нас есть прекрасные биопрепараты, мы используем их. Я их сейчас назову. Лепидоцид, битоксибацилин, боверин, акторафит, скарада-М и другие препараты в разных странах. Это биоинсектициды. Делаем растворы и обрабатываем, опрыскиваем все растения поздним вечером. И обязательно в раствор добавляем биоприлипатели. Пожалуйста, услышьте, биоприлипатели. Ни в коем случае не используйте хозяйственное мыло. Там сейчас такая химия, что убивает сразу на повал все. Тем более моющие средства, они тоже очень опасная химия. Там такие формулы, что тоже уничтожают. Еще в растворе помощников, которые должны уничтожать опасных вредителей. Пожалуйста, один раз в неделю делаем опрыскивание всех садовых растений. Готовим раствор за полчаса до обработки, поздним вечером, и обязательно добавляем биоприлипатели. Сохраните свои сады, богатого урожая вам витаминных плодов, целых, красивых, тех плодов, которые вы ожидали, и используйте, пожалуйста, вот эти подсказки для того, чтобы действительно получить богатый урожай плодов в ваших садах. До новых встреч на нашем канале в новых видео. Вітаємо вас, шановні підписники та глядачі. Миру вам та добра. Сьогодні у нас дуже важлива тема, вона коротка, але дуже-дуже важлива. І вона присвячена плодожеркам. Східній, сливовій, яблуній, грушевій. Це шкідник, один із найпоширеніших шкідників саду. І зараз якраз спостерігається виліт цих шкідників, які пошкоджують пагони і плоди яблуні, груші, сливи, персику, інших плодових дерев. І вони, ці гусениці, вигризають порожнини в плодах і заповнюють ці порожнини екстрементами. Знищуючи плоди, вони відкривають ворота для плодових гнилей, для маніліозу. Ми завжди з маніліозом чомусь з весни боремося, а не думаємо про те, що може саме бути такий час влітку, коли дійсно приходить оцей період зараження маніліозом, плодовими гнилями якраз влітку, коли тепло на вулиці. Весь час кропимо, коли перед цвітінням або після цвітіння, під час цвітіння рослин. Саме таким чином зараз розносить на собі оці гусениці, шкідники, віруси розносять, бактерії, сприяючи тим самим розвитку різних захворювань дерев. Зараз спостерігається активний літ другого покоління метеликів – плодожорок. Плоди вже дозрівають, хімічні препарати не можна використовувати, тому ми користуємося біоінсектицидами. Ми записали ті препарати, які доступні, можливо, у вас ще щось є, але біоінсектициди ось такі – лепідоцид,
бітоксибацилин, боверин, акторафіт, скарада М та інші. Будь ласка, використовуйте ці препарати. Оприскування, обробки проводимо тільки пізно ввечері. І зараз треба це робити кожного тижня. Готуємо розчини ввечері пізно з біопрепаратами. І обов'язково в ці розчини додаємо біоприлипачі. Ніяких господарчих мил та хімічних миючих засобів. Тому що ці засоби такі мають зараз хімічні формули, теж господарче мило, теж таку хімічну формулу, що вони знищують наших помічників. Ще в розчині, і вже коли ви оприскуєте, там вже нічого живого майже не залишається. Ось така важлива тема для тих, хто вирощує садові рослини. Збережіть свої сади та отримайте багатий врожай вітамінних плодів. На все добре, бувайте здорові!